собі дід і баба, і була у них курочка ряба. Знесла вона яєчко, і не простеньке, а золотеньке. Знаю, знаю, в мене є також не простеньке, а ось таке диво яєчко. Це писанка. Мені її подарували в Коломиї. Коломия – це місто на Івано-Франківщині. І єдиний у світі музей писанки саме тут. Ось найбільша писанка висотою близько 13 метрів. А всередині – справжнє писанкове царство. Писанки з Вінниччини, Львівщини, Черкащини. Є навіть з Польщі, Чехії, із Швеції, Канади, Пакистану та Індії. Якби я проводив між писанками конкурс краси, то всім би без винятку присудив перше місце. Тому що всі вони прекрасні, кожна по-своєму. А що мене здивувало, то це те, що навіть чорний колір на писанках виглядає святково і радісно. Вау! А що вже казати про червоні барви? Поглянеш одразу на душі свято, наче на Пасху. А все тому, що основне призначення писанки – нести радість, особливо у Великодні свята. Подарувати писанку – виявити людині, котрій даруєш, свою повагу і любов. А найголовніше – передати радісну великодню звістку «Христос воскрес!» і почути у відповідь «Воістину воскрес!» Напевно, ви погодитесь, що моя писанка краща за дідове й бабине золоте яєчко. Адже вона передає справді радісну звістку про воскресіння. Можна виготовити власноруч свою писанку, а потім подарувати її комусь. Па-па!